Добрий день. До нашої компанії часто звертаються іноземці з питань оформлення віз для перебування в Україні тимчасово або для оформлення посвідок на проживання в Україні. Тож сьогодні я розповім про візи та їх види на території України. Тож, візи поділяються на візу типу Б, типу С та типу Д. Візи типу Б, так звані транзитні візи, вони призначені для того, щоб особа тимчасово знаходилась на території України з метою транзиту або проїзду через її територію, вона дійсна до 5 днів. Візи типу С – короткострокові візи, які призначені для того, щоб особа приїхала і пробувала якийсь час в Україні. Вона видається терміном до 90 днів протягом 180 днів. А також довгострокові візи типу Д, які отримуються для того, щоб легалізувати своє перебування в Україні шляхом отримання, наприклад, посвідок на проживання в Україні. Найчастіше іноземців турбує питання, чи можуть вони, заїхавши в Україну з візою типу С, отримати тут посвідку на проживання та легалізувати своє перебування в Україні на більш довгий час, аніж 90 днів. Треба відразу зазначити, що з візою типу С оформлення будь-яких посвідок неможливо. Тобто для того, щоб отримати посвідку на проживання в Україну тимчасово або навіть постійно, необхідно отримати візу типу Д в залежності від підстав, які є у особи для її отримання. Для оформлення віз в Україну можна подати через консульство посольства в Україну, через спеціальні візові центри, які функціонують у країнах. Також можна отримати візу онлайн у окремих випадках, або отримувати візу в міжнародних аеропортах типу Бориспіль. Тож, які документи необхідні іноземцям для отримання візи в Україну? По-перше, це паспортний документ, який має містити не менше 2 вільних сторінок, має термін його дії не має перевищувати 10 років, а також він не має закінчуватись раніше, ніж 3 місяці до моменту задекларованого виїзду особи з України. Друге, що має надати особа для отримання візи в Україну, це заповнена візова анкета. Також вона має надати одну фотографію 3,5 на 4,5 см, дійсний медичний страховий поліс, який покриває 30 тисяч євро. Документ, що підтверджує достатнє фінансове забезпечення особи під час її перебування в Україні, а також підтвердження сплати консульського збору. Я розповів про базисний пакет, який необхідно надати для оформлення візи. Далі, в залежності від типу візи, транзитна, короткострокова або довгострокова, необхідно надати документи, що підтверджують основи та обґрунтування отримання візи особою в Україну. Тобто, якщо для транзитної візи необхідно надати документи, що підтверджують те, що особа буде пересікати територію України. Якщо це віза С, необхідно надати певне запрошення від юридичної або від фізичної особи. Якщо це віза Д, треба надати обґрунтування того, що особа сюди приїздить в Україну, наприклад, для проходження навчання, це запрошення від вузу, для роботи, це дозвіл на працевлаштування, або на воз'єднання з сім'єю, це певні документи, що підтверджуються, свідоцтво про шлюб або копії документів інших родичів на території України. На даний час у іноземців виникає багато питань та багато проблем з отриманням віз в Україну, особливо із країн з високим міграційним ризиком, що проявляється у великій кількості відмов, а також неможливістю особ, у яких є реальні підстави знаходження в Україні, заїхати в Україну та реалізувати свої права для легалізації на її території. Тобто, якщо у вас виникли певні питання з приводу оформлення віз для осіб, які хочуть приїхати в Україну, у яких є підстави або у яких навіть немає підстав, ви можете звертатися до юридичної компанії «Приходько та партнери». У нас є певні контакти та зв'язки для допомоги у отриманні віз, для допомоги у складних питаннях візового характеру, а також для отримання певних базисів та отримання підстав для оформлення різного виду віз для приїзду на територію України, а також отримання посвідок на проживання в Україні.